Друзі, всім привіт! Знаєте, мабуть, у кожної з вас бувають такі дні, коли поганий настрій. Нічого не хочеться робити, як це зараз модно казати, не в ресурсі. Такі дні, ви маєте можливість подзвонити на роботу, сказати шефу, що вибачте, я сьогодні трохи прихворів. І можна зробити щось таке, що покращить вам настрій. Можна приготувати чи замовити якусь смачну їжу, поїсти. Можна, якщо ви пішли на роботу, можна після роботи зустрітися з друзями, десь посидіти. Можна почекати пару днів і на вихідні поїхати кудись перезавантажитись, за місто, наприклад, з сім'єю чи з компанією. Тобто є якісь варіанти, як покращити свій настрій. Так само було і у нас 2 роки тому назад. Коли зараз мова йде про настрій, тут трохи обмеженими стаємо, бо немає можливості зробити нічого з того, що я щойно сказав. Отже, ідемо далі. Ті, хто дивиться мій канал, вже, мабуть, знаєте, я зараз знаходжусь у лікарні, і ситуація на сьогоднішній день приблизно така. Вже 3-й тиждень, як мене лікують від пневмонії. До речі, сьогодні робили контрольний знімок легень, і ніякої динаміки покращення немає. Лікують реактивний гепатит. А також є підозра на туберкульоз. І десь з понеділка призначили КТ, повезуть кудись робити, і за потреби ще після цього повезуть на якесь обстеження додатково у тубдиспансер, щоб остаточно переконатися. І справа в тому, що паралельно робили ще 25 мільйонів аналізів, це і на гормони, на щитовідку, і ще деякі на гормони буду робити завтра в приватній клініці, бо немає таких досліджень у нас в державних клініках. Немає обладнання чи бажання, не знаю. Плюс обстеження у ендокринолога, обстеження у онколога, обстеження у хірурга. Знову мені запропонували планову операцію по видаленню ліпом, з тим, щоб передати їх на гістамію, тобто на дослідження матеріалів. Певно, що хтось із вас буде все одно казати, що я, що Міньйон тут симулює, але все трошки не так, як воно виглядає. І я не раджу вам симулювати в такий спосіб. Це стосовно мого стану. Ідемо далі. Насправді, чи я хворію, чи я в лікарні, чи не в лікарні, це геть не впливає на те, що працює наш фонд. Я хочу нагадати, ми все ще збираємо гроші на авто для ЗСУ. Ми збираємо гроші на те, щоб купити і переобладнати пікапи під автівки для евакуації поранених. Ми все ще збираємо гроші на ті великі потужні павербанки, які можуть живити Starlink. Ми почали збирати гроші ще на РЕП, купольний РЕП, невеличкий, мобільний, який можна возити з собою і в автівці, і на броні. І більш детально я не буду про це казати, але хлопці, які знають, вони знають, про що я і наскільки ця штука корисна. І також нагадаю, наш фонд оплачує питну воду для госпіталів ветеранів, бо хлопці, які там проходять лікування, не мали доступу до питної води. Як це не звучало дико, але це так. І ми продовжуємо постачати вологі серветки. Ми постачали і в 117-ю, і 43-ю бригаду, і ще на схід. І зараз ми декілька партій будемо постачати так само у госпіталі, бо навіть коли проходиш будь-які обстеження по типу УЗІ чи кардіограма, тебе змащують гелем відповідно, і
і немає чим витертись, немає сухих серветок, немає вологих серветок, немає нічого. От. Тому дві наступні партії підуть у лікарні. І насправді далі буде, ми так само продовжимо постачати вологі серветки. Отже, кому цікаво їх отримати, бо насправді на війні це єдиний, мабуть, доступний засіб гігієни. Пишіть у коментарях, звертайтесь до нашого координатора за телефоном, який бачите зараз на екрані. І ми докладемо всіх зусиль, щоб і вам передати так само вологих серветок. Але наголошую, дуже важливо і один з пріоритетних зараз напрямків – це збір коштів на авто для ЗСУ, на позашляховий. Це авто, яке не буде їздити на нулі, тому ми беремо не саме дешеве, це авто, яке буде забезпечувати логістику, постачання, підвоз БК, підвоз їжі, підвоз будь-яких речей побутових, яке буде забезпечувати життєдіяльність підрозділу. І саме головне, це насправді те, заради чого я в свій час придбав Jeep Cherokee, це у потрібний момент, щоб була можливість вивезти усіх хлопців з-під обстрілу. Поранених, живих, неважливо, головне, щоб була така можливість, бо насправді держава таку можливість не надає. Тому, як ви всі вже подивіться мій канал, знаєте усі реквізити у закріпленому коментарі. Дуже-дуже чекаємо на ваші донати і сподіваюся, ви будете долучати друзів, знайомих, бо насправді потрібен, щоб кожен українець долучився для того, щоб ми врешті-решт перемогли. Я зараз не буду казати про головну фобію чоловічого населення України, вручення повісток, всі від цього тремтять. У нас тут такої фобії немає. Насправді, більшість із нас мріяла про те, що коли були у відпустці, щоб хтось підійшов і спробував нам вручити повістку. Да, було бажання дійсно пристігнути цю людину наручником до себе і повести дійсно служити. Але зараз вже місяць, мабуть, щось там колупаються, ковиряються в тому законі щодо мобілізації. І головні питання, які звучать, що закон ще не можуть прийняти через те, що дуже багато пунктів там не відповідає Конституції, порушуються чи зменшуються конституційні права громадян України. Все цього не можна допустити, тому закон переглядається. І, ну, звісно, мені як військовому, мені, як людині, яка зараз в ЗСУ, звісно, цікаво, чому не за 2 роки ніхто про цей закон навіть мови не було, що якісь вже порушуються 2 роки якісь права громадян України, чи коли ти одягнув форму, то ти вже перестаєш бути громадянином України, чи як це працює, трошки ми тут не розуміємо, але сподіваємося, що влада врешті-решт з цим впорається. Я продовжую лікуватися, ви продовжуєте донатити, і якось разом я дуже-дуже сподіваюся, що ми впораємося з усім цим. Сподіваюся, що кожен громадянин докладе зусилля, щоб ми перемогли, і врешті-решт це станеться. Дякую всім, з вами був Міньйон.